Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, вітання вам з Київських Святих Гір від нашого Патріаршого Собору Воскресіння Христового. Сьогодні ми маємо уже 12-й день війни. І сьогодні 7 березня 2022 року. Я сьогодні хочу найперше подякувати Святішому Отцеві Папі Францискові за те, що вчора під час молитви Ангел Господній він ще раз гостро і неоднозначно засудив війну проти України. Він чітко ясно сказав, що це ніяка не якась операція, це є війна. Війна проти найперше мирних людей, мирного населення. Сьогодні, у цей 12-й день війни, згідно даних Об'єднаних Націй, ми маємо уже 1,5 мільйона біженців з України, які полишили свою батьківщину. Я сьогодні хочу сердечно подякувати усім тим, які підтримують наш народ, нашу батьківщину, наше військо. На моє ім'я продовжує приходити безчисленна кореспонденція, листи солідарності. Я особливо сьогодні хочу подякувати католицьким єпископатам Азії, зокрема Гонконгу. Хочу подякувати католикам Індії, зокрема східним католицьким церквам Сиро-Малабарській, Сиро-Маланкарській. Сердечна подяка східним католицьким церквам Європи, Румунії, Болгарії, Угорщини, Словаччини. Усім тим, які особливо відчувають біль нашої церкви і нашого народу. Я хочу сьогодні сердечно подякувати польському народові, подякувати польському єпископатові, польській державі, тому що вже понад 1 мільйон біженців саме вони прийняли у свої обійми, до своїх домівок і намагаються все зробити, щоб надати необхідну допомогу цим людям. Нехай Господь Бог вам заплатить сторицею. Сьогодні Україна стоїть, Україна бореться. Особливо моє серце стискається за мою київську архієпархію. Жорстокі бої ведуться у передмістях Києва. Таким великим, страшним полем бою стали 3 міста, які знаходяться буквально кілька десятків кілометрів від центра Києва. Це Ірпінь, Гостомель і Буча. Вчора ми отримали повідомлення, що було вбито міського голову Гостоменя, пана Юрія Прилипка, якраз в момент, коли він роздавав потребуючим харчі і ліки. Було поранено міського голову Бучі, пана Вадима Денисенка, який мужньо виконував свої завдання. Хочу подякувати усім тим, які сьогодні справді в Україні гідно здійснюють державну владу на різних рівнях і організовують захист нашого населення. На жаль, усі розмови про зелені коридори, про можливість евакуації людей з міст, які найбільше потерпають від оточень і бомбардувань, не справджуються. Ми сьогодні просимо світову громадськість закрийте небо над Україною, тому що саме російські крилаті ракети найбільше сьогодні вбивають мирне населення на наших землях. Сьогодні в Україні для християн, які живуть за юліанським календарем, є перший день Великого посту. Ми сьогодні молимося, постимо і чинимо добрі діла. Я хочу дуже подякувати, зокрема, нашому Caritas Україна, який все робить для того, щоб доправити предмети першої необхідності там, де сьогодні є найтяжче. І наш Патріарший Собор Воскресіння Христового, інші парафії, справді сьогодні є центрами порятунку людського життя. Ми сьогодні молимося за українське військо, благословляємо наших волонтерів, усіх тих, які наближають День перемоги. Боже, благослови Україну! Боже, благослови український народ! Боже, спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє!
Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!